Чому позачергове саме виконком, чому сьогодні, і яке питання виносить доповідач Білогура Василій, і доповнить його директор комунального підприємства? На ваш розгляд виноситься питання, проект рішення про організацію харчування дітей у закладах освіти міста Чернігова комунальної форми власності, яким пропонується затвердити порядок організації харчування дітей у закладах загальної середньої освіти, підпорядкованих управлінню освіти Чернігівської міської ради з 4 січня та у закладах з 4 січня 2021 року та у закладах дошкільної освіти. Фактично, даним проектом рішення хочу сказати, що ціни, які були прийняті в вартості харчування, вони приймалися 2 роки назад, вже не мінялися. Змінилася і вартість харчування, і енергоносії, фактично, які використовуються в приготовці вартості енергоносіїв, які використовуються під час приготування їжі. Тому є пропозиція внести зміни до вартості харчування. Фактично, на сьогодні в закладах загальної середньої освіти встановить ціна 18 гривень 50 копійок для пільгових категорій. Якщо ми говоримо про початкову школу, перші-четверті класи, то за рахунок бюджету ми сплачуємо 8 гривень, батьківська плата 10,50. Пропонується проєктом рішення підняти вартість харчування до 23 гривень 50 копійок, фактично збільшивши пропорційну складову і бюджету, і батьківської плати. Бюджет – це 10 гривень, батьківська плата – 13,50. По дитячим садочкам пропозиція підняти вартість харчування на 2 гривні в залежності від вікової групи. Яслі на сьогодні у нас вартість харчування 23 гривні, підняти до 25, вартість одного дня, тобто це харчування протягом одного дня. І по групі дошкільнят дошкільної вікової групи з 28 гривень до 30. Фактично також пропорційно і бюджетна складова, і батьківська плата. Попри хвилювання батьків щодо збільшення вартості за харчування, батьки можуть не хвилюватись щодо наповнюваності тарілки. Адже націнка і пропорційність продуктів, які знаходяться на тарілці, у нас зберігається. 55% вартості харчування йде на продукти, і 45% у нас націнка. Хочу зауважити, що вона одна із найменших по Україні. Тобто у нас продуктів найбільше із тих підприємств, які надають зараз послуги. Це перше. Друге. Підняття вартості харчування надасть можливість підприємству виконувати вимоги санітарного лікаря щодо постанови, це засоби індивідуального захисту мають бути на всіх наших працівниках. Ми зараз це закуповуємо, але вже йде дійсно в збиток. І ще один такий момент. Підвищення вартості дійсно, Василь Олексійович сказав, не переглядалось 2 роки, але за ці 2 роки ми зберігали норму видачі дітям продуктів. Це в межах 70%. Це теж за ці 2 роки приблизно підвищилася ціна продуктів і там мінімальна. Орієнтовно це було 18%. Це продукти на 18%. Заробітна плата електроносії. Заробітна плата, енергоносії, заробітна плата вже 4 рази збільшувалась. Тобто ми штучно на себе беремо соціальну функцію за батьків. І дійсно приймаємо участь у харчуванні, що не роблять уже багато обласних центрів України. Одноголосно, дякую.